Сьогодні олімпійський виклик приймає героїчна спортсменка, яка не побоялась в 35 почати все з нуля і приборкати дракона. Це 5-метрова дубина з 9-метровою мачтою випригує із води. Смотриш вниз і думаєш, о боже! Нині найкраща українська вітрильниця Ольга Маслівець, яку ледь не довели до нервового зриву. Я не плакала, цілих 3 місяці не плакала. Кожен день, мабуть. Українські депутати всіх фракцій об'єдналися і вирішили діяти спільно. Що ж об'єднало часом непримиренних? На чому виховуємо? На якому патріотизмі? На кого діти будуть рівнятися? Де наші герої? І про народження нових зірок, як юні українці втирали носа дорослим на європейському юнацькому фестивалі в Утрехті. Він з цим результатом міг би виграти чемпіонат України взрослих. З допомогою Національного олімпійського комітету Україна знову приймає олімпійський виклик. Спорт залишається головною миротворчою ідеєю країни, здатною об'єднати всіх, незалежно від поглядів та переконань. Тому підтвердженням стала подія в Олімпійському домі. Там за один стіл сіли представники усіх фракцій – від партії регіонів і до свободи. І цього разу були одностайні у думках. У такій атмосфері відбулося перше засідання міжфракційного депутатського об'єднання під назвою «Підтримка олімпійського руху та спорту України». Це міжфракційне об'єднання найбільше у Верховній Раді. До нього увійшли 128 народних обранців. Во время проведення Олімпійських ігор прекращались війни, і всі зосередовувалися саме на внимание к Олимпийским играм. И также и здесь, я думаю, что, наверное, оно символично, чтобы мы в вопросах будущего поколения, здоровья будущего поколения, мы любые политические амбиции отставляли на задний план. Що приємно, цього разу у виступах депутатів відчувається серйозне занепокоєння станом справ зі спортом у державі і намір перейти від слів до справи. Народні обранці запропонували шляхи, як забезпечити спорт грошима. Кошти мають надходити від реалізації спортивної лотереї, а також акцизних зборів від продажу алкогольних та тютюнових виробів. Окрім того, депутати пообіцяли на законодавчому рівні вирішити питання, аби до телеефіру повернулися спортивні програми. Ми ж реально не бачимо успіхи наших спортсменів в олімпійських, неолімпійських видах спорту. Це не принципіально. Ми не бачимо, на чому виховуємо, на якому патріотизмі, на кого діти будуть рівнятися, де наші герої. Поки що до підтримки спорту приєдналися 128 депутатів. Але всі впевнені, що міжфракційне об'єднання буде набирати обертів. Сучасний олімпійський рух, хоч і має понад 100-річну історію, але насправді вічно юний і йде в ногу з молодим поколінням. Олімпізм тепер теж годинами зависає в соцмережах. На сторінках Національного олімпійського комітету ВКонтакті, Фейсбуці та в Google Plus не вщухають звуки фанфар. Цього разу учасники соцмереж вітали житомирянку Юлію Єлистратову, яка виграла в Естонії етап Кубка Європи з тріатлону. МОК поспішив поділитися з усіма приємною новиною. НХЛ вирішило відпустити своїх найкращих хокеїстів на Олімпіаду в Сочі, зробивши паузу в чемпіонаті. Дописувачі сторінок закликають займатися спортом і наводять дивовижні результати останнього дослідження. Вчені з'ясували, що достатньо навіть 20 хвилин занять фізкультурою на день, аби не тільки відвернути діабет та покращити фігуру, але навіть змінити ДНК людини. МОК привітав прапороносця збірної України на Олімпійському фестивалі в Утрехті. Дзюдоїст Федір Панько виграв бронзу. На це один з читачів соцмереж Ніколай Якченко зауважив. Ха! А дорослі олімпійці подейкують, що знаменосцям на Олімпіадах не щастить. Шановні метри, вчіться! Справді, українці привезли з Утрехта 14 медалей і заслужили на те, аби їм виділити центральне місце в програмі. Далі про юних зірок країни. Щасливі і з блиском в очах вони повернулися додому. Українська збірна приїхала до України з 12-го Європейського юнацького олімпійського фестивалю, що проходив у голландському Утрехті. Представники синьо-жовтої дружини завоювали 14 нагород, серед яких
6 срібних та 8 бронзових медалей. На одну менше в порівнянні з попереднім фестивалем у Трабзоні. Щоправда, цього разу без золота. Звісно, хотілося б золота, тому що тоді б ми суттєво піднялися в турнірній таблиці. Ми не ставили задачу виграти любою ціною, да, як це було от у Росії. Там сражались такі крупні країни за свій пріоритет. Свою скарбничку Україна почала поповнювати з першого ж розіграного комплекту нагород. У метанні молота Вікторія Голда з Вишневого відправила снаряд на позначку 62-28 і виграла срібло. Я не чекала, що так вийде, що друге місце. Ми хотіли в тренер рассчитывали тільки на середній результат. Хлопці у метанні молота вирішили не відставати від дівчат. І Гліб Піскунов теж закинув на срібло Олімпійського фестивалю. Далі прийшла черга бігунів. Максим Пасєвін здобув бронзу на дистанції 2000 метрів з перешкодами. Катерина Сіряк – бронзу на 1,5-кілометрівці. А от нашим призерам Олімпіади в Лондоні в естафеті 4 по 100 з'явилась серйозна конкуренція і заміна в майбутньому. Можливо, справді це майбутній Повк, Сту, Ремінь та Бризгіна. Хоча ні, в нас тут свої імена. Хабіна, Ячнік, Пірієва та Джойс Коба. Юнацька срібна четвірка. У нас всього 3 десятих різниці з першим місцем. Ми могли боротися, але просто з-за того, що мало опиту і як би не сильно ми тренували естафету, тому так вийшло. Були б перші. Це при тому, що таким складом дівчата бігли вперше. Вінничанка Джойс Коба до свого здобутку додала ще й срібло на дистанції 400 метрів. Прапороносцем збірної України на цьому фестивалі, як і на дорослій олімпіаді, був дзюдоїст. От тільки Федір Панько розвіяв всі міфи, що прапороносцям не щастить, взявши для нашого дзюдо єдину медаль в Утрехті. Ну, дуже багато для мене значить медаль. Третє місце, все-таки були якісь зусилля, є якийсь результат. Рекордсменом серед плавців, а загалом і серед всіх українських юних атлетів, став киянин Андрій Хлопцов, який приїхав додому з 3 нагородами на грудях. Він з цим результатом міг би виграти чемпіонат України взрослий, на якому спортсмени відбирались, можна сказати, в Барселону зараз. В остальному мені допомогла команда в естафетах. Ну, дуже скажу спасибо їм, сильна команда. Поїхала іменно на цей фестиваль, саме сильна із всіх фестивалів, які була. Команда українських плавців не тільки здивувала всіх і стала відкриттям змагань, але й взяла найбільше медалей в збірній України. Також срібло на дистанції 200 метрів брасом здобула Тетяна Кудако. За срібними послідували бронзи, що виграли Марія Стадник, Марія Колесникова та Валерія Тімченко. Та ще 2 бронзи у змішаній та комбінованій естафетах. Це такий прорив. За довгі фестивалі такого кількості медалей не було, такого кількості талантливих дітей. Цього разу в Україні 6 срібних та 8 бронзових медалей. І навіть без медалей найвищої проби фестиваль в Утрехті все одно подарував кожному префікс «най». Найгарніший настрій та найкращий досвід. Це нові знайомства. Даже со своими соперниками лучше стали общаться. Теперь я понял, что надо знать английский язык, чтобы спокойно разговаривать со всеми. И вони просто по-дитячому счастливі. Ура! Заява лідера української збірної з віндсерфінгу, напевне, ошелешить Федерацію вітрильного спорту України. Да, я не хочу возвращаться в віндсерфінг. У свої 35 років Ольга Маслівець тільки зараз зрозуміла, що фактично ходила до дитячого садочку. І тільки тепер для неї почалося доросле життя. Уродженка Тернополя, перша серед українців, вирішила спробувати себе в новій дисципліні. Виступати на катамарані. Вирішила приборкати дракона. Це 5-метрова дубина з 9-метровою мачтою, випригиває із води. Смотриш вниз і думаєш, о боже! Катамаран – це фактично водний дракон, здатний тільки своїм виглядом залякати і бувалих моряків. І значно небезпечніше, ніж дошка для віндсерфінгу, на якій вона все життя каталася. Судя по кількості синяков, які є на мені, да, мабуть, опасніше. Якщо на доски ми стоїмо в лямках, ми прикріплені до доски ногами і прикріплені руками, то тут ти не тримаєшся руками, ну, крім за вірьовку. И ногами у тебя нету лямок, то есть ты фактически находишься в воздухе, ты балансируешь как акробат. И если что-то не так с лодкой, если она вдруг резко остановится, ты автоматически улетаешь с нее. Бывало такое, что я летала вокруг мачты на трапеции.
Клас «Накра-17» або просто катамаран – це нова екстремальна дисципліна, що дебютуватиме на Олімпіаді в Ріо. І навіть менше року. Це зовсім новий човен у 5 з гаком метрів завдовжки, якого раніше не існувало в природі, який вигадали спеціально під Олімпіаду. Ціна його кусається – 20 тисяч євро. Це те дуже приваблює його ван-дизайн. Тобто усі човни одного дизайну. Ти тут нічого не маєш права замінити і ні в кого не буде ніяких технічних переваг. Це перший клас вітрильного спорту, де екіпаж має бути змішаним – чоловік та жінка. І Ольга взяла собі в напарники якраз чоловіка, в прямому сенсі власного чоловіка Максима Оберемка, який до цього тренував її в віндсерфінгу і почав забувати про себе як про спортсмена. Спортсмена, між іншим, легендарного, який єдиний серед українців за часів незалежності взяв участь в усіх 5 олімпіадах. Тепер родина об'єдналася під вітрилами, втім одразу почалась гризня. Вона то звикла, що в човні одна, а тут ще треба на якогось Максима звертати увагу. Очень часто бывает на лодке, я веду гонку сама, забывая о том, что у меня еще рулевой сидит рядышком. Я говорю, так, поворот, все, делаем. Поворачивайся, он даже не думает делать поворот. Максим, як рульовий, на човні у більш привілейованому становищі. Якщо він захоче, то в нього дружина буде літати тільки так, навколо щогли. Ну, были, да, такі острі моменти, екстремальні. Ну, зависит не только от рулевого, но последние как бы действия за рулевым. То есть, если я что-то делаю неправильно уже по ходу пьесы, то, естественно, она выше находится, у нее больший риск полететь на трапеции вокруг мачты. Оля дуже задоволена, що поки залишила віндсерфінг. Каже, в порівнянні з катамараном вітрильна дошка – це як дитсадок. На дошці головне – фізика, сила рук та ніг. Катамарані ж виграють тактично, граючи з вітром та налаштуваннями вітрил. Мисливець називає катамаран вітрильною лігою чемпіонів, адже сюди масово повалили чемпіони світу із інших класів, які вирішили себе спробувати в новій гіпостасі. Причому за самими човнами у світі стоїть черга. Їх поки випустили в дуже малій кількості. Ми отримали її за 4 дні до нашої першої регати міжнародної. В середине марта. Вот у нас было 4 дня походить на этом катамаране и сразу в бой. Зараз весь світ прицілюється до нової дисципліни. В Іспанії на своїх дебютних змаганнях українська пара не потрапила навіть до тридцятки найкращих. Щоправда, в наступних гонках вже вривалась десятку. Цими днями в Голландії починається дебютний чемпіонат світу в олімпійському катамарані. Посісти там навіть четверте місце Оля вважає мрією. І це те місце, від якого ще рік тому її ледь не нудило. Адже у 2012-му вона 4 рази опинялась на великих змаганнях віндсерфінгу на четвертій позиції. І на Олімпіаді в Лондоні теж не зуміла втекти від четвертого місця. Оля досі не може забути ту злощасну фінальну гонку. Эта гонка у меня прокручивается в голове, наверное, раза 3 в неделю. Я вспоминаю о ней, как могло бы быть, если бы так или иначе. Но сложилось, как сложилось. А по-іншому на Олімпіаді не могло скластися, адже за Олю все вирішили сили небесні. Олімпійську медаль у Масливець відібрав вітер. Майже до останніх метрів гонки українка була лідером і претендувала на срібло. Але вітер раптом змінив напрямок руху і просто доніс до фінішу її переслідувачку з Іспанії. Масливець залишилася без вітру і без медалі. Очень було обідно, звісно. Ви не плакали там? Я не плакала. Цілих 3 місяці не плакала. Кожен день, мабуть. Ну, пройшло все помаленечку. Життя продовжується. Зараз її мрія – потрапити на Олімпіаду в Ріо. Вона хоче зробити це в катамарані. Її ж тягнуть назад, в майбутнє, до віндсерфінгу. І не сприймають серйозно її катамаранні потуги. Наоборот, намагаються закрити цю програму, тому що мене намагаються всіми силами повернути в доску. Це проще, це дешевле. Но я би дуже хотіла, щоб розуміли функціонери спортивні, що до десятки дійти можна тими силами, які були виділені. Но в десятке соперничать с такими странами, как Англия, Голландия, Франция, которые выделяют
У них месячный бюджет такой, как у нас годовой бюджет подготовки. Очень сложно соперничать. То есть это четвертое место, это в принципе можно даже сказать чудо. Нікому не вдасться сховатись, ніхто не залишиться невпізнаним. Саме так вирішили учасники нашого конкурсу. Вгадай, хто герой наступної програми. І знову дали безліч правильних відповідей. З трибунів водою Люк Вашу та Олексія Пригорова вгадали близько 10 респондентів. Ну а призи за перемогу жереб віддає Ромі Демчинському та Віталію Ткаченку. Отак двоє чоловіків підсобили двом чоловікам. Поздравляємо победителей конкурсу. Отакі замечательні призи. Вручаємо вам, займайтесь спортом, любіть Україну і болійте за нас. Прыжки в воду, сила, терпіння і здоров'я. Ну а тепер нова загадка. Аби довго не плутатись з видом спорту, відразу розкриваємо карти. Цей герой має сильні кулаки і вміє точно бити в ціль. Він чемпіон світу та чемпіон Європи з боксу. Ну а ще вміє виконувати обіцянки, наприклад, як 2 роки тому. Хто він? Свої варіанти пропонуйте на сторінках Національного олімпійського комітету в соцмережах.